представляєш? Там собі номер 716 сполучення перешивки провідника, ну, у рівновий час задрібки до лікарської допомоги. Час задрібки може змінитися. Були вважно слухати на сполучення. Час прибуття до місця були та номер гасіння. Були повідомлені до товаришого вогню. Ну, а потім, коли зрозумів, що ми можемо вразити вогонь, то було прийняти рішення для його лічення. Буде прийняти на силовий вогонь. Ви можете працювати як на тому ж поїзді, так? Ну, як? В даний момент так. Як? Взагалі, давно працюєте за різничником? 2002 року. Це, скажімо так, напевно, найзапам'яткованіша була подія ваша, чи були інші? Війна у нас розпочалася в 2014 року, а так, щоб іменно так попасти в якусь там, ну, я не знаю, подію, то це перший випадок, я думаю, більше не потрібні такі випадки. Буде все добре, вона не перебуває. Все, дякую. Дякую. Якщо можна. Мені загалом подобається ця історія, для мене це велика честь була прийняти в цьому участь. Я малюю не так давно, і для мене це напевно виклик, тому що історія дуже об'ємна, а показати її потрібно на дуже обмеженому просторі. І тому в нас з'явилася ідея розділити цей, створити поштовий блок, в якому буде дві марки, і ця історія буде розділятися на дві частини. Перше, це власне сам інцидент, якого вилучила ця ракета, коли вагон горів і коли залізничники не розгубилися і відчепили цей вагон, і поїзд вирушив. І друге, це його щасливе завершення, коли поїзд прибув до Львова, прибув без затримки. І, ну, залізничники зробили найкращу свою роботу, зберегли людей, і це саме головне. Тому так. Номер 14 із сполучення КУ. Багато речей для Збройних сил перевозиться саме по залізниці, тому вирішили вийти трохи на випередження. Залізничники святкують свій день 4 листопада, але для того, щоб всі залізничники отримали марки, все чесно, тому вирішили запустити марку. І от, зокрема, про цю співпрацю пошти і залізниці, ну, наскільки великі об'єми залізниці возяться пошти, і там зараз як це виглядає? Ви знаєте, до війни 21 рік нічого не возилось, і коли стало, ну, очевидно, що люди вимагають якісні доставки, але були кордони, були вночі не можна було пересуватись. Ми зустріли залізниці і ми запустили залізничні перевезення пошти вперше за 21 рік. І от я сьогодні вже казав, що німецька залізниця, німецьку пошту Deutsche Bahn, Deutsche Post перевезли 3 мільйони посилок залізниці, а Укрпошти залізниця вже 15. Тому є зони, де Укрпошта і Укрзалізниця випереджає Євросоюз. Ми дуже сподіваємося, що, до речі, саме цей вагон поїде в Польщу, і тоді терміни доставки до Варшави, наприклад, будуть такі, як саме Київ-Львів, одна ніч. Ми дуже чекаємо, що польська влада дасть нам дозвіл. Ми готові, і я думаю, що це буде гарна новина для всіх українців. І, можливо, ми би розповісти, які ще, можливо, плануються марки, присвячені героям України? В листопаді не планується, візьмемо паузу, а далі, як ви знаєте, новорічні свята, це поштові свята. Цього року, я не скажу що, але давайте скажемо, що цього року унікальний день, у нас Святий Миколай співпадає з Днем Збройних Сил України, 6 грудня, тому я думаю, що можете очікувати, що щось 6 грудня обов'язково буде, і взагалі спробуємо порадувати українців, особливо маленьких українців, яким зараз, ну, не найкращі часи, хочеться їм подарувати трохи радісті під час новорічного свята. Дякую.